До початку засідання біля дверей збираються жителі Миколаєва, представники фірм-перевізників та активісти. Воліють взяти участь в обговоренні нових тарифів на проїзд у громадському транспорті. Тому що ми жителі цього міста, тому що нам не подобається повищення, ми вважаємо, що це неадекватна ціна. І хоч перші у порядку денному питання блоку опіки, присутні містяни пропонують почати засідання виконкому з тарифів. Міський голова дозволяє. Бо їм треба йти у справах, працювати, займатися активністями. Головною причиною підвищення тарифу на проїзд Олег Манушевич, начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій, називає заборгованість комунального підприємства «Миколаївелектротранс» за електроенергію та опалення. Частково ми вирішимо проблему. Скажемо так, ту дірку, яка на сьогоднішній день є у підприємства по заборгованості перед обленерго та по виплаті заробітної плати. Рішення прийнято. З 11 червня проїзд у тролейбусах та трамваях становитиме 3 гривні. Потім вирішували питання щодо підвищення вартості проїзду у маршрутних таксі. До 10 кілометрів – не вище 4 гривень, понад 10 – не вище 5. В зв'язку з тим, що коефіцієнт підсадки пасажирів на міських автобусних маршрутах до мікрорайону Малокорениха, мікрорайону Велика Корениха та мікрорайону Матвіївка прирівнюється до приміських маршрутів, встановити з 11.06 тариф на перевезення одного платного пасажира та багажу автобусами, які здійснюють пасажирські перевезення в режимі руху маршрутного таксі та звичайний, до мікрорайону Матвіївка не вище 6, Велика Корениха не вище 6, до мікрорайону Мала Корениха не вище 7. Але члени міськвиконкому вирішили, що якість обслуговування не відповідає заявленій ціні, тож рішення не прийнято. Транспорт почне потроху зупинятись, так як він стає. 50% рухомого транспорту вже стоїть. Водії будуть залишати цей бізнес, тому що він не є прибутковим. Знову будемо подавати розрахунки, знову будемо приходити з розрахунками. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.